Лебігович – це наш кандидат. Голосуй за Лебіговича. Кандидатів багато, президент один. Навіть якщо ви не надто активний користувач соцмереж, то все одно могли натрапити на схожі меми і смішні відео про Лебіговича. Всю цю хвилю популярності спричинив мем, який вийшов з-під контролю. Сьогодні ми поговоримо про те, чому всі голосували за Лебіговича і які висновки з цієї історії можна зробити. Привіт, мене звуть Оксана Мороз і це «Правда не посередині». Мем про Лебіговича був би неможливим без його головного героя – Михайла Лебіги. Це український блогер та відомий стрімер на Twitch. На його профіль підписано понад 200 тисяч користувачів, а сумарна аудиторія Лебіговича у соцмережах перевищує 1,5 мільйона підписників. В ініціативу «Як не сати овочів» показники значно скромніші. Тому, якщо ви хочете, щоб це та інші відео побачили якомога більше людей, підписуйтеся на наш канал у YouTube, залишайте свої подобайки та коментарі. Також у нас є сторінки на Facebook, TikTok та Instagram, де ви знайдете безліч цікавого і корисного контенту. Тож не забудьте підписатися на нас і в цих соцмережах. Відео Лебіги здебільшого гумористичні. Наприклад, Twitch він дивиться різні українські ток-шоу або інтерв'ю та коментує їх. Стріми Лебіги мають сотні тисяч переглядів, а у липні він навіть встановив рекорд. Під час благодійного ефіру Лебіга зібрав понад 8 мільйонів гривень на безпілотники для Головного управління розвідки України. На даний момент зібрано 8 мільйонів 350 тисяч гривень. Це як мінімум 3 сича і один автомобіль для 77-ї бригади. Ви нереальні. Історія з Лебіговичем також почалася зі стрім. Під час однієї такої трансляції Лебіга дивився дебати кандидатів у президенти Віктора Ющенка і Віктора Януковича. Він традиційно коментував відео та жартував. Частина цих жартів стосувалася того, як люди перекручують прізвища кандидатів. Особливо дісталося Януковичу. Його прізвище давалося майбутнім виборцям дуже складно. Янукович. Тільки за Віктора Януковича. Янукович. Януковича. За Янукевич. За Януковича. За Янковича. За этого, как его. Якубовича. Підписники Лебіги у чаті до стріму і собі підхопили цю хвилю. Вони з'єднали прізвища Лебіги і Януковича і запропонували голосувати за кандидата в президенти Лебіговича. Ви серйозно? Цей тренд швидко підхопили соціальні мережі, особливо TikTok. Хтось навіть створює відео за допомогою технології діпфейку. Наприклад, в одному такому ролику про підтримку Лебіговича нібито говорили президент України Володимир Зеленський і президент США Джо Байден. Бажаю здоров'я, шановні українці та українки. 31 березня відбудуться вибори на посаду президента України. Як я і казав, я йду на один срок президентства. І тому я та моя команда віддаємо голос за кандидата Михайла Лебіговича. I am Joe Biden. I want to support new people in politics. Mikhail Lebigovich. This is the person thanks to whom our countries will be in close relations. Креативу людей не було меж. Мережу заполонили меми і закликом голосувати за Лебіговича. Десь він був кандидатом у президенти від партії «Слуга калорії», а десь висувався від партії «Регіонів» або партії «Лебігонів», що перегукувалося з партією «Регіонів». На кумедних відео та мемах ця історія не закінчилася. Навпаки, вона тільки набирала обертів. Користувачі розгорнули в соцмережах справжню політичну кампанію. Навіщо? Хто це просив? Кандидату Лебіговичу зробили політичну програму. На його підтримку почали з'являтися політична реклама і речі з відповідним мерчем. Зрештою, ця історія дійшла навіть до Верховної Ради. Інтерес до Лебіговича почали підігрівати жарти від народних обранців. Наприклад, народний депутат Роман Грищук поцікавився, чому Лебігович знаходить на роботу і прогулює засідання парламенту. Є депутат, який вже декілька місяців не ходить на роботу. Якщо знаєте, де депутат Лебігович, скажіть, нехай приходить на роботу. Загалом гештег за Лебіговича у TikTok на момент запису цього відео набрав понад 78 мільйонів переглядів. Перед тим, як продовжити, хочу подякувати не лише за ваші перегляди, а й за те, що підтримуєте ініціативу «Як не стати овочем» фінансово. Якщо ви ще ні, доєднуйтеся до наших спонсорів на YouTube та на платформі Buy Me Coffee. Давайте разом формувати стійкість до інформаційних вірусів.
Спочатку блогер Лебіга неодноразово пояснював підписникам, що цей жарт зайшов надто далеко. Він записував не одне відео, в якому наголошував, що не планує йти в політику. Я нікуди не балотуюсь. Я не буду президентом країни і або вашого міста, або що в мене нема партії. Але фанатів було не зупинити. Тоді на YouTube-каналі Лебіги з'явилося звернення кандидата на пост президента України. Оце так несподіванка. Він записав його у стилі, як це робив Володимир Зеленський, коли останній день 18-го року повідомив, що йде в президенти. На відміну від Зеленського, Лебіга в реальні президенти не збирався. А от провести вибори і проголосувати за Лебіговича все ж запропонував. І постив прикол, що затягнувся у корисне русло. 3 вересня Лебігович разом з фондом «Повернись живим» роблять вибори, але вибори незвичайні. Ваш один голос – це 100 гривень, які ви зможете отак скласти, прийти і кинути в баночку. Виборчі дільниці будуть в 8 містах України. Якщо ви живете в них, приходьте локально, робіть плакати, лозунги, агітацію, 100 гривень і віддавайте свій голос за Лебіговича. Для всіх інших ми зробимо банку, ви зможете віддати свій голос за Лебіговича онлайн. За результатами імпровізованих виборів українці задонатили на армію понад 20 мільйонів гривень. Виходить, що й посміялися, і добру справу зробили. Але межа між жартом і реальністю у цій історії дуже тонка. Бо якщо подивитися на неї під іншим кутом, стає вже до сміху. Що сталося в історії з Лебіговичем? Соціальні мережі допомогли абсолютно вигаданій людині отримати популярність і навіть створили для неї власний бренд. Підтримка псевдокандидата була шаленою. Усі ці меми, постери, речі з мерчем робили реальні люди. Тренд «Голосуй за Лебіговича» став настільки вірусним у мережі, що навіть люди, які були не в темі, почали цікавитися, хто ж це такий. Мільйони людей встигли подивитися комедні відео про кандидата Лебіговича. І 20 мільйонів задоначених коштів показали, що люди справді голосували за Лебіговича. Хай по приколу. А тепер уявімо, що буде, якщо подібна історія повториться під час реальних виборів. Нам покажуть нового кандидата. Він буде мати шалену підтримку в соцмережах, кепкуватиме із старих політиків, буде на одній хвилі з молоддю. Знову буде байдуже, хто ця людина і який в неї досвід. Чи має вона достатньо компетенції бути президентом? Ми не й помітимо, як харизма і популярність візьмуть гору над професійними якостями. А тоді підемо на виборчі дільниці і проголосуємо по приколу. Щоб потім знову жалітися на наших обранців і сміятися над їхньою недолугістю. Тільки ось тоді уже буде зовсім не смішно. Це все на сьогодні. Дякую, що дивилися до кінця і до зустрічі у наступних відео. А щоб їх не пропустити, не забудьте підписатися на наш канал.